Нік, ти географію знаєш? Ніяк не можу згадати, де гори Мармарош. Які гори? Ти теж не знаєш. Що ж, давай тоді у легенду про те, як з'явилися гори Мармарош. Там роздивимося. Колись давно вирішив Бог трішки перепочити. За старших залишив ангелів, та був серед них один на ім'я Люцифер, що характер мав дріб'язковий та заздрісний. Люцифер вирішив скористатися Божим відпочинком та скинути Господа із трону, щоб самому на небесах царювати. Люциферу не вдалося Бога зіштовхнути, але він зміг трон на землю скинути. Трон впав у воду, погойдуючись плавав на хвилях, заколисуючи Бога. Підлість Люцифера помітив Михаїл, сильний і прекрасний ангел. Але і Люцифер часу не гаяв і багатьох ангелів на свою сторону переманив. Ті, що залишилися вірні Богу, стали на чолі з Михаїлом проти зрадників, і почалася велика битва. Нічого собі! Кажуть, тривала битва довгі тисячоліття. Аж одного дня вирішив Михаїл не до сили, а до розуму вдатися. І що ж він зробив? Шево, як же це так? Михаїл зрадив? Нік, не поспішай. Михаїл зрозумів, що силою не здолати йому ворога, тож вирішив із Люцифером дружбу водити. Пішли вони купатися і змагання влаштували, хто довше під водою пробуде. Давай на три. Раз, два, три. Хитрий Михаїл у воду не стрибнув, а заморозив її. І доки Люцифер не звільнився, полетів на небо. Люцифер вогнем воду розтопив та звільнився. Кинувся Люцифер за Михаїлом, і так як був сильнішим за нього, швидко наздогнав та схопив за чобіт. Михаїл помолився, і з'явився у нього меч, яким він Люцифера по руці вдарив. Люцифер з болю чобіт з руки випустив і на землю впав. І з такої висоти він впав, що ж під землю провалився. Михаїл часу не гаяв і яму над Люцифером землею закрив. Люцифер плечима у землю вперся, і такі його сили були, що землю підняв та гори Мармарош утворилися, але з-під землі так і не вибрався. Добре Михаїл попрацював, небо відвоював, а тут і Бог прокинувся. Шево, так де знаходяться гори Мармарош? Як де? Ти не впізнав? Це ж частина Карпат на Закарпатті. О, яка цікава історія наших Карпат. Правда ж, діти? Наступної легенди.